Цього року відділення реабілітації Дніпропетровського наркологічного диспансеру потрапило 34 підлітки. Із них 60% – це вже пивні алкоголіки. Пивний алкоголізм – офіційний діагноз. Головна лікарка диспансеру пояснює, пиво дуже швидко викликає залежність. Крім того, містить консерванти та хімічні речовини, що шкідливі для функції печінки. У підлітків, що звикають до цього напою, змінюється поведінка, а далі це призводить до певних психічних розладів. Основними проблемами фахівчиня вважає доступність пива для неповнолітніх у супермаркетах і негативний приклад, що подають батьки свої. Дітям. Все начинается с пива. Начинается с пива, начинается в семье и начинается с того, что особенно отцы, которые увлекаются пивом, которые любят с футболом, любят вместе там кушать с орешками и так далее, они привлекают своих детей за стол.